Не критикувати, а робити дороги та інші об'єкти інфраструктури якісними – таке головне завдання поставив Ігор Бондаренко, підписуючи меморандум про взаєморозуміння Закарпатської ОДА з громадською організацією «Ініціатива з прозорості інфраструктури». Це відбулося вперше за всі роки існування нашої обласної державної адміністрації. Закріпили вже наші наміри, безумовно, наміри прозорості, публічності та створення ефективної системи для управління будівництвом об'єктами інфраструктури в дорожньому нашому секторі. Підсилюємо нашу постійну співпрацю з громадськістю. Зокрема, у розрізі підвищення ефективного використання публічних коштів та зменшення ризиків неефективного управління під час будівництва та експлуатації наших доріг. Закарпаття – 11-та область, яка підписала меморандум про співпрацю. Це дасть можливість налагодити комунікацію влади та громадськості щодо прозорості і доступності інформації про всі етапи будівництва об'єктів інфраструктури краю від проекту до здачі в експлуатацію. Ремонтно-будівельні роботи на дорогах місцевого значення будуть так само прозорі і опубліковані на відповідному онлайн-ресурсі. І всі громадяни зможуть отримати доступ до цієї інформації і аналітичних порівнянь, які будує портал КОСТ. Закликаємо громадськість та журналістів Закарпатської області відслідковувати дані про ремонти доріг для того, щоб розуміти, як все відбувається. Представники організації перевірятимуть та контролюватимуть якість проведених робіт у дорожньому секторі та висвітлюватимуть результати на сайті. При виявленні порушень складатимуть акти і рекомендуватимуть підрядникам їх усунути. Також будуть навчати та консультувати співробітників облдержадміністрації та громадськість контролювати хід реалізації проєктів у дорожній сфері, аби державні кошти не кидалися на вітер.